Ти, Боже наш, дякую тобі за сьогоднішній день, дякую за цей прожитий тиждень тут у лагері, Господи, що ти благословив нас, Господи, усім необхідним, Господи. Ти нам дав і погоду, ти хранив нас всякого зла, всякого недоброго, особливо від гріха. Дякую тобі, Господи, що ти знайшов нас кожного свій час тут, Господи, і дав нам життя вічної. Я тобі дякую, Господи, за всіх присутніх, які знаходяться, які слухають Слово Твоє. Господи, дай тим людям, які ще не знають Тебе, Господи, що вони прийшли до Тебе з покаянням, прийняли Тебе в своє серце і мали життя вічне. А нам, Господи, дай мудрості, щоб ми, Господи, більш проводили такі лагеря, щоб люди приходили, Господи, щоб ми могли їм свідчити про наше життя, Господи. Я дякую Тобі, Господи, що Ти любиш нас, Господи, Ти нас благословляєш, Господи, всім необхідним. Дякую Тобі, Господи, що Твоя милість є над нами. Прибудь з нами і сьогоднішньому дні у служінні. Дай браттям сказати слово в силі Святого Духа, щоб то слово зародилося в кожному серці, кожної людини. Уйни. Учерпали сте. Зафіксировано. Бажаю я, щоб весь мій дім тобі, Господи, служив. Ми знаходимося на березі Тиса. І цей відпочинок організувала якби від Баптистської церкви. Спочатку така ідея прийшла нам декільком сім'ям. Ми спробували спочатку самі відпочити, але потім побачили, що це досить непогана ідея і вирішили зробити на рівні церкви. Так як багато хто одобрили і відгукнулися позитивно. І підтримали нас у цій справі, так що ми вирішили зробити і запросили кожного ранку. У нас тут проходить богослужіння, приїжджають пастора з різних церков. Понеділок приїжджав з Буштина, Петер. Ну, я так розумію, це такий активний відпочинок у вас той. Це такий активний відпочинок, але ми хочемо пов'язати його, якби, і щоб дати людям і відпочити, і трохи духовної пищі, розумієте? Ми тут говоримо про Бога, говоримо про Христа, і багато людей, які ще не вірять в Бога, в них є така можливість почути. Рано, як усе у нас молочна страва, там ріжкаша, манна, соля молоці у нас, все свіженьке нам привозять, самі достачаємо. Ага. Обід у нас іде, що борщі, супи легка, потім на другий день там крумплі топтані, макарони, гречка з подливкою. А на похмілля яка страва? На похмілля, тут є у нас много дуже садові яблука старі полишалися, ага. Що яблука, гроші, сливи. Ми під молодь залучаємо. Вони Квасні яблуки якраз вони, добре. Так, вони йдуть, наберуть відро нам того яблук. Ми, ага. У нас є один такий котел. Спеціально для того, для компота. Mm-hmm. Ми то насічкаємо, зваримо повний той компота, до рана він настоїться файненько, цукру, і то ми п'ємо цілий тиждень компоти. Uh-huh. Так вирішили, що всякі кока-коли, всякі ті магазинні пепсі, то все ми відкинули. Цубо у нас компот є. Із яблук, і слив? Яблук, сливи, так. Ясно. Навіть тепер я можу вас гостити. Дякую. І хвала Богу, все добре, всі здорові, всі ситі.